Це майстерня заслуженого діяча мистецтв України Григорія Мацегори. Тут зберігається понад 500 живописних полотен, що експонувались у різні роки на багатьох виставках. А ще книги, альбоми з його роботами і численні подарунки від друзів та колег. Всі вони пов'язані з певним періодом життя і творчості художника. І можуть багато що розповісти тим, хто цікавиться мистецтвом, зазначає донька митця Тетяна Ярославська. Завжди тільки от тематика України в нього присутня була в творчих роботах. От він собі не зраджував ніколи. Портрети одна з сільчан, живопис, українські хатки. Багато в нього таких робіт, хатки. Це як душа його, знаєте? От, бачите, оця виставочна його робота така велика. От вона, це теж пройшла багато виставок, оця робота. У цьому підвальному приміщенні, що розташоване у центрі Запоріжжя, художник облаштував майстерню 54 роки тому. З того часу вона перетворилась на культурний осередок, де збиралися живописці, майстри народного мистецтва, артисти, музиканти. Тут із задоволенням проводили час у спілкуванні Петро Ребро, Юрій Бакум, Олег Бурбовський, Василь Федина. Заходили на вогник і далекі від живопису добрі знайомі Григорія Прокоповича. То його друг Петро Ребро тут завжди гостював. От вони теж устраювали і його творчі вечори, і тут і книги, і автографи роздавались. Ініціативу Тетяни Ярославської створити меморіальну майстерню імені її батька Григорія Мацегори підтримали представники товариства «Просвіта». Разом почали збирати підписи запоріжців під зверненням до міської ради. Приєднався до акції обласний осередок спілки майстрів народного мистецтва України, який у свій час і заснував художник. Лист з підписами понесемо в міську раду з таким зверненням, щоб облаштувати тут музей, майстерню, де б можна було продовжити і навчання молодих художників, можливо, якесь культурне спілкування, таке, яке було при Григорії Прокоповичу. У нас є таке бажання створити тут як культурний осередок, для того, щоб проводити встречі, лекції, музичні вечори. Я маю вищу художню освіту, я теж художник, дизайнер, я член Союзу дизайнерів України. І в мене є бажання займатися, наприклад, з дітьми малюванням, дітьми ВПО. Переселенців. Долучився до ініціативи і колектив Запорізького обласного художнього музею, який тривалий час співпрацював із майстром. Організував 3 персональні виставки живопису Григорія Мацегори. Планував художник і четверту до свого 90-річчя, що мала відбутися цьогоріч у вересні. Я завжди дивувалася такій нестримній творчій енергії, буквально 2 роки тому, наближаючись до свого 90-ліття, за власний кошт Григорій Прокопович видав альбом, де зібрав всі найкращі твори живопису, графіки і скульптури протягом свого творчого життя. Він дуже любив таке товариство, з яким можна обмінятися творчими думками, показати свої нові твори. І тому наш Запорізький художній музей виступає серед ініціаторів створення меморіальної майстерні Григорія Прокоповича. Запорізькі митці продовжують збирати підписи під зверненням про створення меморіальної майстерні імені Григорія Мацегори. Ольга Ларіонова, Олег Стергунов, телеканал МТМ.